Цього тижня у Закарпатті з робочим візитом побували представники чеського краю Височина. Вони з перших днів війни підтримують українців і зараз теж залишаються надійними партнерами. По прибутті на Закарпаття чеська делегація завітала до Хуської районної лікарні імені Остапа Віцинського. З початком війни в Україні край Височина постійно допомагає та поставляє сюди гуманітарну допомогу. Привозили ми допомогу і вантажівками, і мікроавтобусами, доставляли сюди електрогенератори. Допомога цільова, привозимо речі, яких тут найбільше потребують. І цього року, крім того, що ми привезли медикаменти, одяг, продукти для харчування, нам вдалося подарувати місцевому госпіталю автомобіль. Медичному закладу передали 6 регульованих медичних ліжок, медичні засоби та інше спеціалізоване приладдя. Крім того, для потреб внутрішньо переміщених осіб привезли продукти харчування від Моровосілеського краю. Ми вибираємо та фінансуємо проекти по всій області. В цьому році пішли на зустріч Закарпатській обласній раді, тому в пріоритеті будемо фінансувати великий проект будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб у місті Ужгород на суму 60 мільйонів крон. Допомогу для нашого краю забезпечують за рахунок коштів краю Височина. Проте долучаються до збору гуманітарної допомоги і чеські рятувальники та поліцейські, а також жителі населених пунктів краю, які уклали партнерські угоди з містами Закарпатської області. Це той край, який стабільно нас підтримує, і ви бачите по засобах масової інформації на сторінках в інтернет-просторі, що практично в місяць двічі мінімально до нас заходить гуманітарна допомога від краю Височина в різні наші громади. Сьогоднішній візит була величезна гуманітарна допомога, практично один камйон, це 4 великих мікроавтобуси для Хуської районної лікарні, там добудовується і інфекційне відділення, це ліжка для цього відділення, всі різного роду засоби гігієни, харчування. Це все було складено в 4 великих мікроавтобуси, які вони довезли. В рамках робочого візиту іноземна делегація відвідала освітній заклад у селі Липовець, що на Хущині. Саме тут спільно з обласною радою та краєм Височина було прийнято рішення провести реконструкцію навчального закладу та облаштувати дитячий садочок. Це село віддалено практично від цивілізації і завжди потребує уваги, допомоги. На сьогоднішній день нам вдалося, крім амбулаторії, яку ми бачимо поза нас в 2013 році, почати проєкт реконструкцію і створення практично дошкільного закладу освіти для діточок, яких є тут 120, які потребують саме дитячого садку. Виконано практично 70% робіт, зроблено, ви бачили, внутрішні ремонти. Чехи профінансували всі свої кошти, звичайно, виконали свої вимоги, але ми з свого боку не можемо фінансувати, тому що є заборонено фінансування на будівництво. Тому зараз будемо думати і радитися, як закінчити цей об'єкт, насправді потрібний, тому що в зиму він має зайти мінімально з опаленням. Якби це і ціль нашого сьогоднішнього сюди візиту, поїздки. Бо, як бачите, урочисто відкриття далеко, але технічно треба придумати, яким чином запустити опалення цієї групи і доробити їх, щоб все-таки діти пішли в садочок. І саме в Липовці був дошкільний заклад, тому що його, насправді, сьогодні тут взагалі нема. Допомога гірським громадам у пріоритеті, адже саме за цими принципами проходить співпраця з іноземними партнерами. Сьогодні зроблені роботи частково, бо тому що з нашого бюджету фінансування сьогодні на капітальні видатки нам в зв'язку з військовим станом ми не можемо фінансувати. То дякуючи краю Височина, ми зробили вже капітальний ремонт приміщень, переоблаштували приміщення під ігрові кімнати, під кімнати, де діти наші будуть відпочивати. Так виходить, що будуть дві групи садочку, де буде десь приблизно біля 20-23 дітей в одній групі. Це біля, ми розраховуємо, що 40 дітей будуть займатися в садочку. Тому для такого села, як Липовець, з населенням біля 1700 жителів цього населеного пункту, це достатньо, тому що у нас до цього часу не було садочки. На цьому допомога від краю Височина не закінчується. В подальшому планують долучитися та фінансово підтримати й інші, не менш важливі проекти в області. Сьогодні другий день роботи нашої делегації, і ми зараз перебуваємо на Хуському водоканалі, бо з містом партнером Жарна Цазавою, який є у краї Височина, є домовленість про спонсорську допомогу щодо насосів, які будуть подавати воду в місто. Іноземні партнери обговорили з керівництвом громади проект «Питна вода» та відвідали місцевий водогін. Споруда потребує модернізації очисної системи та інших робіт.
Ви знаєте, що житлово-комунальне господарство в Україні завжди проблемне. І ХУС – це не виключення, що є проблеми. І дійсно є проблеми з на водоканалі, тому що це велике підприємство і це життя необхідна подача води в наше місто. І тому ми дійсно мусимо і думаємо за водоканал. Співпраця з чеськими колегами ведеться вже далеко не перший рік. Сприяє цьому і Закарпатська обласна рада. Цей наш візит був пов'язаний з тим, що був запит міста ХУС до міста побратима Жара Нацазов про допомогу в відновленні чи реконструкції водозабору в Хусті. Водозабор в Хусті здійснюється з двох точок. І сьогодні ми оглядаємо саме цей водозабір, щоб зрозуміти, що саме який проект нам треба побудувати, маючи аналоги у наших партнерів чехів, щоб вирішити питання, що стосовно подачі жителям міста Хуст і Хуської ОТГ перенесемо селам води. Це таке досить важливе і суттєве питання для Хуського регіону, тому вся делегація приїхала сюди подивитися. І я думаю, що ми підтримуємо обласна рада і край Височина, наші міста-партнери Ждяна, Цазов і Хуст, і знайдемо кошти для того, щоб спроектувати модернізацію водозабору. Ситуація з водопостачанням у громаді потребує оперативного вирішення, адже на носі зима, а кількість населення в громаді щоденно збільшується за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Система водозабору працює в режимі постійної подачі води, тобто зупинок нема, а це говорить про те, що споживання перевищує або практично є в межах того, що вода піднімається в резервуари для питної води. Тому зараз треба негайно робити модернізацію. Якщо більша кількість жителів збільшиться, ви знаєте проблеми, які у нас є з ВПО, які постійно їдуть і будуть їхати цієї зими, то можливо буде проблема. Тому треба негайно модернізувати водозабір, щоб він мав запас води. Насправді водозабір чи водоканал, як його називають в народі, це структура, яка завжди має певний запас води і може завжди маневрувати. На сьогодні 4 насоси в цьому водозаборі працюють 24/7, тому що споживачам цієї води не вистачає. Відвідавши Закарпаття, делегація краю Височина особисто оцінила масштаби необхідних робіт. За попередньою інформацією, містом-партнером планується виділити на реалізацію проєкту близько 100 тисяч чеських крон. Край Височина співпрацює з Закарпаттям вже більше 17 років. За цей період вони профінансували більше 200 важливих для області проєктів.